Вітаю! Ви дивитесь програму «Тема». Я Олена Хорошилова. Сьогодні поговоримо про деякі теми, які хвилюють жителів нашого міста та регіону. Що буде з історичними будівлями, які вимагають термінової реконструкції? Поговоримо про перейменування області і які є перспективи у нашого регіону як місця привабливого для туризму. І у нас в гостях сьогодні кандидат історичних наук, завідуючий відділом Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького, краєзнавець Максим Кавун. Вітаю вас, Максиме. Доброго дня. Чому майже 250 історичних будівель в нашому місті стоять і руйнуються? Чому їх не реконструюють? Це дуже складна проблема, питання риторичне. Історики не можуть дати відповідь, чому. Власне, бо ми завжди захищаємо ці будівлі, привертаємо увагу. Ну, проблема ця дуже важлива в кількох аспектах. Є аспекти юридичні, от почнемо з цих аспектів. Справа в тому, що дійсно в нашому місті десятки історичних будівель, руїн, які мають архітектурну, історичну цінність, вони всі мають власника. От в цьому місяці, на цьому півріччі це питання знову постало, бо міськрада прийняла відповідне рішення про можливе знесення цих пам'яток. Справа в тому, що у більшості цих будівель є власник. Це приватні власники, але вони вважають, що це, ну, я таки чув від них от визначення непотріб, хлам, там різні такі негативні епітети на адресу цих будівель. Тобто, по-перше, це проблема власника. Все ж таки проблема культури, не стільки економічна, не стільки юридична, а стільки проблема власне відношення до історичного середовища. Тобто вони вважають себе власниками місця, а так, не так. Цього споруди. На жаль, от, ну, от як спілкуюся з кількома власниками, вони вважають, що вони купили землю, і ця будівля, вона їм не цікава, не цікава. На жаль, от в нашому місті ситуація не дуже позитивна в цьому плані, скажімо, в порівнянні з Львовом, з тим же Харковом або Одесою. От Одеса навіть зараз порушує питання про те, що весь центр міста, ну, вони так хочуть внести до спадщини ЮНЕСКО. Хоча, ну, на мій погляд, це вже теж перебор, але вони роблять певні кроки для збереження. І дуже важливо, от як в Одесі вони визнали, що це комплексний підхід. У нас я не бачу в місті взагалі такого комплексного підходу. На жаль, ані якихось міських програм, ні рішень. От наша міськрада поки приймає рішення про знесення таких будівель, а не про їх охорону, про пропаганду цих пам'яток. Є дуже важливий юридичний аспект, який от ми завжди краєзнавцями привертаємо увагу, що це вони, більшість має статус пам'ятка архітектури. Вони вже мають. Вони мають статус. От зараз дуже активно обговорюється доля близько 10-15 руїн. От я хочу навести приклади, що в Європейському Союзі, в США, от в Європейському Союзі, куди ми так, як кажуть, хочемо потрапити, там абсолютно інше ставлення до історико-культурного середовища. Саме як середовище, не окремі взяті об'єкти, а такі, ну, як поняття, от міське середовище. І от, скажімо, в Сполучених Штатах там взагалі будівлі, яким 100-200 років, вони їх дуже так охороняють, бо історія Сполучених Штатів нараховує 240 років, і вони в буквальному сенсі їх отак от, ну, кожну цю будівлю, значить, над ними там контроль, і є економічні важелі. Справа в тому, що там податкова система інша. За реставрацію такої будівлі власник отримає пільги. Це дуже видатний такий мотивуючий чинник. Потім, навпаки, якщо вона стоїть, руйнується, йому випишуть там якийсь мільйонний штраф. І я знаю, що в Нью-Йорку навіть зберегли от Манхеттен, ну, ми уявляємо такі ці хмарочоси, і от посередині таких хмарочосів є два двоповерхових будинки. Це перша, здається, митниця Нью-Йорка, і перший, по-моєму, якийсь там комендант там жив. І оці два будинки, яким 200 років, вони їх залишили, незважаючи на вартість землі в Нью-Йорку, звичайно, на Манхеттені, і там проводять якісь заходи. Тобто ці будівлі, вони розуміються як частина цінності
держави, держави, нації. І у нас, от, на жаль, в нашому місті, багато ми про це говоримо, як історики, як краєзнавці, ми пишемо статті, популяризуємо, досліджуємо. Але ми якось от не такі паралельні прямі, як геометрії, тобто міська влада не дуже цим опікується, скажімо, прямо. І якось, ну от в останні роки певні такі кроки є в цьому напрямі, якісь програми приймаються по популяризації, але от путівників по місту немає, скажімо, от якихось буклетів. От, скажімо, в Києві от кожна вулиця має свою історію. З цього починається, власне, такий локальний цей патріотизм. У нас цього, на жаль, фактично немає. І є, от я, як історик, дуже стурбований таким рішенням міської ради, що давайте зносити ці руїни. Є близько 10 будівель дуже цінних. От я перелічив головні. Мені б хотілося все ж таки, як експерту з історії міста, щоб вони збереглися, щоб вони були відновлені. На жаль, от власники це ігнорують. Але є у нас в місті інші приклади, от, позитивні, коли власник навпаки сам захотів реконструювати таку будівлю. Він дав завдання, що буде відновлено декор. От, скажімо, торговий центр «Лайбрері», колишня міська бібліотека, повністю відновлений історичний декор. Торговий такий офісний центр «Цитадель», от кут Святослава Хороброго, колишня Чкалова і Артема Січових стільців. Там відновили історичну будівлю, прекрасно добудували цю начинку, як кажуть, сучасну. Є така технологія, що зберігається історичний фасад будівлі. Ну, завжди питають, от як ви, історики, відноситесь до цього. Ну, в наших реаліях ми відносимось позитивно, що зберігається хоча б фасад будівлі з декором, і вже, звичайно, історична ця начинка, вона не дуже відповідає сучасності, там офіси робляться. Пожежна небезпека, звичайно. Тобто є потенціал для компромісу в цьому плані. Фасад зберігається і вже робиться сучасний інтер'єр. Тобто є в місті інші приклади, коли власник будівлі, він, поважаючи цю історичну спадщину, дає завдання, що хай я, скажімо, витрачу більше коштів, але в мене буде історична ця будівля з декором. А у нас дуже цікавий катеринславський декор різноманітний. І це не буде оця будівля зі скла і бетону, як зараз ці такі одноманітні коробки ми в центрі, на жаль, бачимо. Ну, а в цілому, звичайно, от ми, історики, завжди кажемо, що історичний центр міста руйнується, він втрачає своє таке індивідуальне обличчя, яке ми успадкували від Катеринослава. А, на жаль, ця проблема дуже актуальна. Сьогодні дуже актуальна. Ну, а є якась надія в плані того, що саме в збереженні, фізичному збереженні, навіть якщо будуть вирішені якісь юридичні питання, якщо вдасться якось власників привести до тями, є якась законсервувати, мабуть, поки що, ну, важкий час. Якось от як в Італії, наприклад, я бачила руїни під скляним саркофагом. Ну, звичайно, є поняття консервація руїн. Ну, в Італії там античні взагалі руїни, яким 2000 років. Тобто в Європі нарахований абсолютно такий досвід в цьому плані. Ну, на жаль, у нас ці руїни вже 20 років законсервовані, багато з них. Самозаконсервовані. Хотілося б це питання, щоб воно все ж таки зрушилося з місця, щоб не було цієї консервації до якихось кращих часів. Але я все ж таки наголошую ще раз, що це питання конкретного власник. От поки ми не навчимося відноситись до нашої історичної спадщини не як джерело прибутку, тобто тільки отримання прибутку, а будемо дивитись на такі будівлі як з точки зору культурної, якоїсь інформаційної, естетичної, нарешті, бо декор дуже цікавий, декор 19 століття, то зрушень не буде. Тобто рішення міськради, вони не роблять погоди в цьому плані, поки наші власники все ж таки не навчаться відноситись по-іншому до цих цегли Катеринослава. Ну, така моя думка. Є таке... Така думка перейменувати нашу область на Січеславську. Чому саме Січеславську? Яке історичне підґрунтя є ця назва?
Ну, я не знаю, хто конкретно пропонував. Напевно, якісь політичні кола. У мене таке спокійне відношення до цієї ініціативи по перейменуванню Січеславської області. Бо, звичайно, коли було прийнято закон про декомунізацію, стало питання про перейменування міста, вирішили це питання, і область вона відійшла на таке відтермінування. Бо для перейменування області необхідна конституційна більшість Верховної Ради. Ми знаємо, що ці назви вони вміщені в текст Конституції. І знову ми повернулись до цього 2 роки по тому. Не те, щоб я сильно проти, як кажуть, Січеславської області, мені здається, просто потрібна більш спокійна назва. Тобто це якась Придніпровська область або Дніпровська, бо Стрижень області – це Дніпро, ріка Дніпро. Ми пішли таким шляхом, коли змінили назву міста. Дніпропетровськ, Петровського прізвище було ліквідовано. Кілька установ вже змінили назву на Дніпровські. Ну, скажімо, ДНУ – Дніпропетровський національний, тепер Дніпровський. Чому Січеславська? Я розумію, звичайно, прихильників цієї назви, бо вона апелює до 17-18 століть, до того часу, коли основним населенням області були козаки. Це козаччина, героїчні часи, звичайно. Хоча я, як історик, хочу наголосити, що тоді історичні назви нашого краю було Запоріжжя. В радянський час більшовики, до речі, вони таки зробили певний кульбіт і перейменували колишнє повітове місто Олександрівськ на Запоріжжя в 1920 році. І Запоріжжя, так би мовити, перетягнуло на себе цей такий весь пласт, не тільки одна назва, а весь пласт спогадів якихось героїчних таких образів на місто Запоріжжя. Ну, Хортиця ближче ж до Запоріжжя. Справа в тому, що от у нас в музеї, коли приходять туристи, кажуть, а Запорізька Січ, вона не була в Запоріжжі? От воно повністю асоціюється. Хоча це не абсолютно не є правильним. На Хортиці Запорізької Січі не було в такому розумному розумінні. Це було зародок. А основні Січі знаходяться в Нікопольському районі, на жаль, на дні Каховського водосховища. Це абсолютно інша тема. На жаль, так було зроблено теж в радянський період. І коли мова вже йде про історичну назву, то треба перейменувати в Запорізьку область. Така цікава річ, але вже є Запорізька область, яка сягає Азовського моря. Теж такі кульбіти радянської доби. Кодацька ще. Кодацька. Ну, Кодак вже, він давно занепав, це абсолютно історичний артефакт. Тобто це вже як провокація така культурна кодацька. Ну, Січеславська область. Я вбачаю в цьому такий ще підтекст. От ми завжди когось любили славити. От в 20 столітті згадаємо, як виникла назва Січеслав. Січеслав, вона неофіційна, до речі, назва міста була запропонована в 18-му році на такому ейфорії революції, як антипод Катеринослава. Тобто там була така навіть стаття, що ми не потрібно славити Катерину, давайте славити Січ. От ми дуже багато говоримо про 20 років про козацтво, але жодних якихось таких зусиль не зроблено в плані музеїфікації, в плані пропаганди. От у нас є фортеця Самар, яку розкопують археологи. У нас є залишки цих січей, могила Сірка в Капулівці. От ми дуже любимо казати багато, але, ну, на жаль, ця радянська традиція, не діємо ми. Але є що підняти, звичайно. Козацький компонент, він повинен бути використаний в туристичному потенціалі. Ми давно вже чуємо, щоб зробити Дніпро, нашу область, зробити туристичною мекою. Туризм буває різний. Ми знаємо, це пляжний, екскурсіонний, зелений. До речі, секс-туризм є. Який напрямок туризму ви розглядаєте для нашого регіону, якщо казати серйозно? Це теж дуже серйозне питання, багатоаспектне. Ну, якщо залишити тему секс-туризму, інших напрямків, на жаль, от ми знаємо, що дійсно з'являються такі у нас туристи з західних країн зараз. Якщо серйозно казати, то наша область має всі підстави, якщо стати не туристичною мекою, але розвивати різні напрямки туризму. На жаль, цього зараз теж не робиться.
як історик-краєзнавець, ми завжди кажемо про історичні пласти. Це абсолютно негативна, неправильна думка, що у нас нічого дивитись. От як завжди кажуть, в місті у нас нічого дивитись, в області нічого дивитись. Тут проблема така цікава. Багато об'єктів історичних, культурних, які можуть зацікавити і місцевого глядача, і західного туриста. Але вони погано розпіарені, говорячи сучасним жаргоном. У нас всі стилі будівель від класицизму 18 століття до українського модерну 20-го, до різноманітних напрямків конструктивізму. От дуже, скажімо, цікавляться західні туристи архітектурою радянською. Вона дуже цікава. Конструктивізм 20-х, сталінський ампір, це дуже, він не такий нетривіальний. У нас було кілька архітекторів дуже визначних, от Красносельський, скажімо, і приїжджають поодинокі туристи, конструктивізм дивляться, інші стилі. От український модерн, будинок Грінникова, один з найкращих зразків. Тобто ми якось не сприймаємо ці будівлі як туристичний об'єкт. Це теж такі більше зміни ментального плану, ані економічного. У нас є інші от об'єкти в районах, які мало знаються. От, скажімо, я таки акцентую об'єкт «Садиба», де народився Олександр Поль. От зараз вже Олександра Поля, ну, теж розпіарили. Всі вже знають, хто він такий. От він народився в Верхньодніпровській повіт. Це на кордоні з Криничанським районом є таке Полівське село. Там чудова садиба дворянська. Він там народився, вона збереглася. Це, до речі, одна з збережених дворянських садиб. Там такий сільський будинок культури. Ну, там немає інфраструктури. Можна зробити якийсь будинок-музей і возити туди дітей, туристів, групи з Кам'янського, з Дніпра, щоб вони бачили цю дворянську садибу, де зростала постать, ну, народився він, зростав Олександр Поль. Це одна з знакових постатей 19 століття. І такі от родові гнізда, ну, було таке поняття. Це я кажу про історичний туризм. У нас маса географічних дуже цікавих пам'яток. От, скажімо, цей водоспад у Кам'янці Степовий, на півдні нашої області. Це вже називається зелений туризм. Зелений туризм, так. Да. Його теж можна розвивати. Бо степ, у нас завжди уявляють, що степ – це такий ковил, стоять кам'яні баби і козаки, значить, приносяться ці вершники. Ну, це не є автентичний погляд. Степ – це і зелені такі оази посеред степу. От у нас є Самарський бор, дуже цікавий. Там історичних об'єктів дуже багато, не тільки географічних. Треба по-іншому просто підходити, тобто поглянути, що ми можемо запропонувати туристам. На мій погляд, от на такий недостатній розвиток туризму, скажімо, в нашому місті, дуже сильно вплинув оцей стереотип закритого міста, який був в радянський період з 50-х років. Ми знаємо, що місто було закрите для туристів. І ми якось такий, у нас переважає консерватизм. От консерватизм, така зверненість на себе. І це треба змінювати. І тут треба створити, можливо, в області, в місті якусь площадку, такий майданчик з плану туристичного потенціалу, де ми могли би дискутувати, пропонувати різноманітні маршрути, інші от об'єкти створювати сьогодні. Це, мені здається, дуже є перспективна такий напрямок. І реально, як я бачу. Спасибі, це дуже цікаво. На жаль, наша передача добігла свого завершення. Я хочу нагадати, що сьогодні ми говорили про деякі аспекти життя нашого міста та нашого краю. І на наші запитання відповідав кандидат історичних наук, завідуючий відділом Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького, краєзнавець Максим Кавун. Ще раз ми вам дуже вдячні. Дякую. Очікуємо вас на наступні зустрічі. Це була програма «Тема». Я Олена Хорошилова. Бережіть себе. Незабаром зустрінемось.